Добрий вечір. А що ви робите? Пишу. Що це пишете? Протокол? Переписуєте? Угу. А чого його переписуєте? А ви яке число поставили в протоколі? Я спостерігач, я не член. А чого ви мені питання задаєте? Ви не місце спостерігач. То чого я не питання? Я взагалі-то спостерігач. Ви не місце спостерігач. І що? І що я не вас? Ну то чого ви мені питання задаєте? Ну я спостерігач, тут мені записано. То я взагалі-то на Хорошівській територіальній виборчій комісії. Я по всім дільниці, не тільки по одній. Неправильно писали, ви переписуєте. Дату неправильно писали. Помилку зробили. Ага. Прописи неправильно писали. А це ви яка виборча комісія? Так, відійдіть, вона ви переписуєте, відійдіть. Я хочу запитати, я... Ну відійдіть, я вас прошу, відійдіть, вона важно дуже роботу робить. Чого ви тут не додаєте? Вибори вже, типу, закінчили. Та ні, мені просто цікаво, що не можу запитати вас, чи що? А чого не хочете мені пояснити, яка виборча комісія? Так, придивіть, пожалуйста, посвідчення сначала. Ми спитаємо. Де моє посвідчення? Читаєте ви? Угу. Ну, я не сказала придивити, я придивив, показав. Ну, скажіть, ви що, на дільниці чи я що? Я хочу, яка комісія у вас. Ну не мішайте мені, пожалуйста. Скажіть, будь ласка, яка комісія. Дайте. Вставайте. Ваше питання мені?